Надвірнянський коледж МТУ сьогодні входить в число найбільших і найкращих навчальних закладів першого рівня акредитації України. З нагоди 54-річчя у коледжі відкрилася виставка досягнень і здобутків, де історія цього навчального закладу як на долоні, розповідає директор Надвірнянського коледжу МТУ Ростислав Нагорний. З 2004 року він входить в структуру Національного транспортного університету. На сьогоднішній день навчальний заклад і багатопрофільний навчальний заклад. У нас 10 спеціальностей, різних спеціальностей, на різні смаки. У нас от на сьогоднішній день навчається 1147 студентів. Із них 90% – це денна форма, 10% – це заочна форма навчання. І важливо тут для інформації для батьків більше, що 88% студентів, які навчаються в нас, це всього враховуючи. Денна і заочна форма навчання навчаються за рахунок коштів державного бюджету. І тільки 12% – за рахунок власних коштів. Слово «коледж», звичайно, зобов'язує. Що спільного між українським коледжем і американським чи європейським? Ми не можемо поки що сказати, що от наш український коледж і коледж європейського гатунку або американського, вони рівнозначні. Тут в законі про вищу освіту зараз якраз передбачається, що буде університет і буде коледж. Оцей коледж, який вже буде згідно закону про вищу освіту, нового закону, от він вже буде відповідати європейським вимогам і нормам. Тому що він буде мати можливість готувати бакалаври. І, в принципі, тоді ці коледжі, вони будуть як вже елементами, дійсно елементами вищої освіти. Зараз в Україні у всіх сферах йдуть колосальні реформи. Це стосується і освіти. Проте Надвірнянський коледж зараз якраз в руслі стратегічної економічної політики України, адже готує фахівців, механіків, техніків нинішньої нашої економіки. Не можна ніякому разі загубити оцю ланку, яка готує працівників середньоуправлінської ланки. Це дуже важливо, особливо воно важливо, коли говорити про відродження економіки, коли ми думаємо, віримо в те, що запрацюють рано чи пізно підприємства, організації, і там випускників коледжів, ну, дуже потрібно. Да, потрібно буде, безумовно, випускників професійно-технічних навчальних закладів, але професійно-технічні навчальні заклади випускають кваліфікованого робітника. Коледжі випускають фахівця трохи вищого рівня. Вдається вищий рівень освіти, це вже молодший спеціаліст, як він зараз називається, або технік, але разом з тим він має досить солідну практичну підготовку. Тобто, наприклад, якщо ми в коледжі, ми даємо, крім спеціальності, ми даємо кваліфіковану професію, маємо відповідну ліцензію і даємо можливість отримати свідоцтво кваліфікованого робітника. Тобто наш випускник, він може працювати слюсарем по ремонту автомобілів, а разом з тим він може керувати певною ланкою, первинною ланкою, бути бригадиром, бути керівником майстерні і знати саму практику роботи. Кожен навчальний заклад, в тому числі і університети, виконують два важливі завдання – навчають і виховують. Дуже гарна традиція, яка вже у нас є поспіль більше як 10 років. 19 травня – це день нашого народження. І за плечима вже певний досвід, певні здобутки. Це дійсно наше свято. І про це свідчить барви, розмаїття виставок декоративного мистецтва, зробленого нашими дітьми. Це і вишивки, це і різьба, це і квіти, композиції квітів, це і здоба, яка при допомозі батьків підготовлена до цього свята. Святкування Дня коледжу у Будинку культури розпочалось із благословення отця Андрія Будзака і його прекрасного духовного слова. Знання – це є один із дарів Святого Духа. І коли ми отримуємо цей дар, ми маємо не просто здобувати його, втілювати, збільшувати, але ми маємо цим знанням, цим даром ділитися. Концертна програма була така, що складалося враження – ми попали в прекрасне, незнайоме місто. У нас справді прекрасна молодь. Дозвольте привітати вас святом. Мені пощастило, бо я вже вдруге на вашому святі, і другий раз я вражений і переконую, що у нас прекрасна молодь, прекрасні студенти, самобутні таланти,
як в мистецтві, так і в спорті. Це була прекрасна історія, коли студентство Надвірянського коледжу двічі перші піднімалися на Майдан за Україну. Я завжди згадую події, які знакові є для нашої держави. У 2004 році на Надвірнянський Майдан першими вийшли студенти коледжу. У 2013 році, в листопаді місяці, на Надвірнянський, знову ж таки, Майдан під час Революції Гідності, знову вийшли першими студенти Надвірнянського коледжу. І ви знаєте, це були різні студенти, це 9 років пройшло, це різні покоління студентів. Я більш ніж впевнений, що кожне наступне покоління студентів Надвірнянського коледжу також будуть мати свою громадянську позицію. Міського голову Надвірної студенти коледжу вважають своїм другом. А мені приємно бути, адже здавалося б, 4 роки тому ми відзначали і святкували 50-літній ювілей, а сьогодні ми вже стоїмо на порозі 55-ї річниці створення одного з найкращого, одного з найбільших навчальних закладів першого рівня акредитації. І посипався рясний весняний дощ нагород на стипендіатів президента України, на розумні голови коледжу в галузі навчання, самодіяльного мистецтва і спортивних звитях. Святкування Дня коледжу завершилося прекрасними концертними номерами, про які словами не перекажеш.